Так, поряд знайшли з кільцем R, нам потрібно ще одне кільце. Ще одне кільце. Нехай у нас тепер це теж якесь натуральне число. Так. Натуральне число. Так. Значить, ми можемо розглядати кільця лишки по модулю P. Кільця лишки за модулем P. Так. Так само можемо розглядати кільця многочленів. Це множина однієї змінної з коефіцієнтом із ZP. Це множина з ZP. Ну і ми можемо визначити кільця ZP, яке буде фактор кільця ZP від X по головному ідеалу породженому з тим самим формальним членом фі n від X. Цей многочлен фі n від x, його можна розглядати і на ZP, тому що у нього коефіцієнти 1 мінус 1. Ну і власне RP тоді у нас, звичайно, буде знаходитися в взаємовизначній відповідності з ZP степені невелички, так само як це було для многочленів з цілими коефіцієнтами. Ну і правило, ну, власне, переноситься дуже багато все з того, чого, дуже багато чого з того, що ми говорили про R. Тобто додавання відбувається точно так само по координатному, тільки по модулю P коефіцієнти ми додаємо. Множення точно так само, перемножили звичайні многочлени, застосували це правило редукції степенів без змін. Залишається те ж саме твердження про обернений, тобто я розповідаю, що RP, член f від x має обернений, і лише тоді, коли nz f від x та f від x рівні одиниці. Так, і НСД ми тут беремо, звичайно, в кінці множинів ZP від X. Те саме стосується попередньому, так, що тут ми його беремо ZP. Ці кільця ZP від X і RP, їх можна було отримати і по-іншому. Їх можна було отримати по-іншому. Їх можна було отримати з відповідних кілець многочленів на Z. Тобто, можна сказати, що ZP від X ізоморфно Z від X прокарактеризувати по головному ідеалу породженому P, а RP ізоморфно R прокарактеризувати теж по головному ідеалу породженому P. Тобто оце взяття коефіцієнтів по модулю можна робити не з самого початку, а в кінці. Це доволі очевидне доведення. Це ще одне пояснення сказати, чому член фі від n називається круговим. Давайте зрозуміємо, що відбувається, якщо ви множите член f від x
нам на член X. Ну, немає значення, чи V, чи VP. Тобто на F від X множимо на X. Що тут буде? Ну, F від X в загальному вигляду. А0 плюс A0 плюс A0 плюс A0 плюс A0 плюс A0 плюс A0. Так, і ми це можемо на X. Значить, коли ми множимо на x, ми спочатку множимо звичайним чином, і в нас кожен степінь збільшується на одиничку, так? Тобто у нас з'являється a0x плюс a1x квадрат, плюс і так далі, плюс a мінус перше x степені n великої, так? А далі у нас діє правило, що кожен степінь більше рівень n великий треба зменшити на n. Тут такий степінь рівно 1, останній. Його треба замінити першим степенем, і це у нас буде тоді рівня коефіцієнту. Тому остаточно це дорівнює ан мінус перше плюс а нуль х плюс а один х квадрат плюс і так далі плюс ан мінус друге х степені ан мінус друге. Отже, як бачимо, при множенні на х, якщо розглядати наш вичислення як вектор, то він просто циклічно переставився, циклічно всунувся. Коефіцієнти пройшли по кругу, так? І, власне, це ще одна причина, чому ми пройшли по кругу. Центральне підняття. Що таке центральне підняття? А, значить, от, якщо ми подивимося на цей ізоморфізм, то я ще не випишу, як це у нас ізоморфно R авторизувати по P. Так? Значить, що це у нас означає? Це у нас означає, що кожен многочлен з РП можна отримати з якогось многочлена з R, просто порізавши всі коефіцієнти по модулю P. Порізавши всі коефіцієнти по модулю P. Виникає питання, якщо задано якийсь многочлен з РП, якийсь належить, як знайти певний канонічний многочлен f3 x, який буде належати r, такий, що ось цей f з хвилькою переходить в f при відповідному гомоморфізму. Іншими словами, ми хочемо навчитись якось уніфіковано піднімати многочлени з фактор кільця на саме кільце. Так от, значення. Многочлен F-квилька від X називається центральним підняттям F. Якщо усі його коефіцієнти, лежать в напівінтервалі, мінус пінаба, ключ. Такий вичислень завжди знайдеться, причому один, так, це, ну,
впливає на подолу кільця лишки ZP. Давайте подивимося на якийсь приклад. Нехай f x це у нас 4 плюс 3 х квадрат плюс 2 х куб плюс 4. Це належить rp. N великий плюс. Знову п'ятірка. P. Нехай теж п'ятірка. Наше завдання – побудувати многочлен переростілими коефіцієнтами, який має, який дозволяє цю властивість, що всі коефіцієнти лежать від мінус π на 2, від мінус π на 2 до π на 2. Значить, π – це п'ятірка, значить, всі коефіцієнти мають лежати від мінус π других, не включаючи, до π других, включаючи. Ну, оскільки вони цілі, то це означає, що вони повинні бути від мінус 2 включно до 2 включно. Все. Ну і як його побудувати? Побудувати дуже просто. Якщо наш коефіцієнт, ну тут всі коефіцієнти з ZP, да, в даному випадку Z5. Так, Z5. Вони лежать в проміжку від 0 до 4. Значить, якщо він лежить від 0 до 2, то ми його не чіпаємо. Якщо він більше, то віднімаю від нього 5. Все, дуже просте правило. Значить, 4. Ну, треба замінити на мінус 1. Це буде мінус 1. Далі, 3. Треба замінити на мінус 2. Тобто мінус 2 х квадрат. 2 х куб залишити. Х четверта залишити. Все. Цей многочлен штрих, рахунка, це і буде центральним підняттям R. Технічно ми зробили дуже просту річ, ми просто коефіцієнти перевели з інтервалу 0 p-1 в інтервал мінус p на 2. Мінус одиничка в РП, звичайно, це те саме, що П мінус один, але нам зручніше мати коефіцієнти от саме такого.
Христово вигляді. Ну, наприклад, на член х квадраті мінус х кубі плюс х четвертому, так, він належить множині Т2,1. Т2,1, тут дві одинички, одна мінус 1.